цьому році ми значно збільшимо фінансування наших військово-клінічних шпиталів, центрів, верніше. Я думаю, не виключенням буде і Львівський. До речі, ми вже заключили контракт на 60 машин, і наступний рік ще 100. Буквально з наступного місяця вже почнуть поступати наші автомобілі, які були протестовані, які були перевірені в зоні проведення терористичної операції. Всі наші військові лікарі, дуже багато чому ми навчилися. До початку активної агресії більше всього були готові якраз і медики. Чесно кажучи, дивитися кожен день в очі цим хлопцям, які є молодими, по 18, по 20, по 30 років, у них немає кінцівок. Хтось втратив зір, дуже важко. З чим сталкуватись кожного дня. І я хотів би вам подякувати. Я друга Збройних сил і волонтера тут разом з вами, яка допомагає, яка працює. Я хотів би нагородити, щоб вона звіряла годинник і приходила сюди своєчасно, тоді, коли потрібно хворим і вам.